Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже всім русинам і русинкам. Наша передача низька називається «Держимся у рокаши». Кожний народ має історію за свої права. Історія русинів наповнена многими событиями за свої права. І які майпонятні лозунги міг народ хоснувати, таге, наприклад, «Держимся в рокаши». Кожний народ має свою історію і в свою історію глядає ті события, які би файно могли описати подвиги народа, стойкость народа перед лицем ворогів. Так як недавно ми говорили, що історія Польщі дуже незавидна, бо многі століття фактично держава не мала незалежності, то була частина Російської імперії, то потім поділена німцями і Совєтським Союзом. Однак, коли вспомнила про Грюнвальдську битву, тоді це вже праздник всієї Польщі. У русинів ця боротьба почалася вже із древніх часів, із 863 року, коли Кирил і Мефодій принесли сюди восточне православ'я і писемність. Письменність була настільки важна для наших людей, школи і то, що формувало у людях душу і серце, то було главним, або, можна повісти, як кажете ви, главний рокаш – це була церква, де люди співали, читали, на праздники сходилося у селі, все село, 5 сіл приходило в єдно і усі празднували. Такий народ мав добру пам'ять, генетичну, національну, духовну. І коли нападали вороги, то такі народи зналися кучкувати, скорися збирати у рокаш. Удивительно, що в історії мадярів недалеко від Будди є знамените поле, рокаш-поле по-мадярськи. На ньому усегда у древності мадяри вибирали собі власть. Рокаш вони розуміли як право зібратися в єдно і требувати змінити власть, яка є недобра, котра проти народа. І в цьому відношенні то були перші народні такі форми протесту і організовані требування власть міняти. Но так се стало, що в русинському слові рокаш, лише ми, русини, сохранили то поняття, що це є не лише просто такий сліпий, случайний рокаш, а це є органічний, зорганізований, згрупований союз людей, які мають єднакі погляди і єднакі плани. І все було у русинів безответственно, якщо хтось із наших русинів не йшов на війну, а не піднявся на боротьбу свого народу, або в історії много русинів із мадярами воювали проти австрійців. Так, наприклад, знаменитий Ференц Ракоці казав, що моя армія в основному із русинів. І на них ся надію. Вони в мене мають надійна сила. І то, що у тих періодах, за 200 років, у період, коли се формувало Трансильванське княжество, в тому найбільшу силу дали русини, бо Трансильванія, це теперішня наша часть, то були люди, древні наші предки, які вже з пришедшими сюди мадярами відбивалися в'єдно від австрійців. Ето нині австрійці такі красні, модерні, такі педантні. В древності ето були весьма опасні завойовники. Іменно вони нападали на землі русинів, на землі мадярів. І, наприклад, в Ужгороді, коли сюди прийшли як нападники австрійці, перше, що зробили, закрили храм протестантський, а потім і православний. Тобто, виходило, що австрійці були провідниками латинської релігії, і іменно вони, коли бачили, що
русини з мадярами держаться в'єдно, відбиваються, русини за свою землю держаться, то тоді вже з'явилася туди ідея у австрійців, у русинов завести унію. Причому таку релігію, яка була б похожа на православних, але була б інструментом денаціоналізації, або щоб уже люди, які приймуть унію, уже б не протестували, не мішали австрійцям і німцям іти сюди.